Вітаю всіх. І так, підсумкове відео по вирощуванню хлорели. В своїх роликах я показав весь цикл, етапи пророщення хлорели, починаючи з того моменту, коли ще нема жодної живої клітини. Я сам не очікував такого результату, тому що вирощувати її доволі неважко. Є тільки особливості, які повинно, на які повинно, ну, потрібно звертати увагу. Це живлення. Я додаю лумісол, я вже це показував. Отакий колпачок достатньо. Як я проводжу аерацію? Кожен день я роблю отак. Це і перемішує всі слої хлорели і дає можливість їй змішуватись. Нема на стінках, вона не прилипає. Стінки я рукою перевів, чисті. Якщо там щось і появляється, це не дуже, це не трагедія, можна і почистити. Це залежить уже від штама, ніяких особливих, скажімо так, труднощів вирощування хлорели я не побачив. Це доволі просто. В таким культиваторі ви вирощуєте хлорелу і далі використовуєте її в тих цілях, які, наприклад, для очистки водойомів, де ви вирощуєте рибу, там раки. На цей об'єм я кожен день забираю такий об'єм води з хлорели і додаю свіжу. Таким чином вона постійно оновлюється. І ми додаємо свіжу воду, ну, яку вона ще не використала, самі клітини хлорели. Це дуже важливо. Це я вже показував. Це всі важливі нюанси, якщо їх так можна назвати. Все, що потрібно, і те, що вирощувати, нема нічого особливого. Доволі непогана плотність клітин вирощено в суспензії. Хлорела, окрім того, дуже добре розкладає жири. Ось я намагаюся зробити мило. Після того, як хлорела проросла на говяжому жиру, якщо її тут він плаває, вона її употребляє. Але тут є важливі нюанси, бо вона може його і жир може її отравити. Тут є нюанси. Після цього цей жир дуже легко омиляється, він на сонці розтає, зараз біля 30 градусів він тече вже. І він ось уже мило. Є тут ще гліцерин, це сміс гліцеріду. При невеликому, кількості щолочі, воно дуже швидко омиляється. І ми будемо мати своє мило. Ну, з цим я зараз не займаюся. Це так, кого цікава ця тема. Ну, що ще сказати про хлорелу? Я вже не знаю. Все, я на цьому поки я закінчу цю тему.